Ліна Костенко повернулася з внутрішньої еміграції, так називала свою непублічність вона сама. З журналістами велика поетеса не спілкувалася 5 років. Цю жінку називають совістю нації. Щоразу вона створює шедеври, але незалежно від того, хто при владі від державних нагород відмовляється, називає їх політичною біжутерією. І з чим вийшла Ліна Костенко на люди цього разу? Про це Ірина Маркевич. Неймовірна тиснява, український дім в облозі шанувальників Ліни Костенко. За нею скучили, кожен сантиметр площі зайнятий. Хочеться услышати такого чоловіка. Якщо б зал був великий, і все одно б його не хватило. Найпопулярніша поетеса, найнепублічніша особа. Ліні Костенко днями виповнилося 80, але вона ненавидить ювілеї, казенні промови і пафосні звернення. Но пасаран, ніякі, розумієте, урочистощі. Це презентація книги, перевидали історичний роман «Берестечко», але для неї це презентація життя. Вона пояснює, чому пішла у внутрішню імміграцію саме за незалежності України. Збагатили українську мову російськими матюками. Що мали відчути оці шістдесятники, які знали, що таке свобода в умовах несвободи, і раптом в умовах свободи я побачила молоду українську літературу, яка на випередки матюкалася і показувала свою незалежність. Після цього Костенко написала: «Не хочу грати жодних із ролей у цьому сатанинському спектаклі». Її внутрішня імміграція прийшла за письмовим столом або комп'ютером, але здебільшого вона усамітнювалася у Чорнобильській зоні. В цих експедиціях Ліна Васильівна з однодумцями обходила покинуті села і збирала все, що нагадує про побут і щасливе минуле. Хай Поліся хоч в такий спосіб подолає свою смерть. Дякую. Вона до чорнобильців і сьогодні ставиться з теплом. Коли вони на сцені, поетеса намагається стояти. І лише їм дозволено співати на честь ювілею. Їй 80, але, каже, зараз не час відпочивати. На підході записки українського самошедшого. Саме самошедшого – це специфічний вид українського божевілля і йде ще не на одну книжку. Я справді надумала повернутися в цю літературу, в цю культуру, бо важкий час – це завжди мій час. Цей час Ліна Костенко описує віршем, який написала 93-го року. І знов сидять при владі одесною. Декоративна незалежність ворушить вусами вісні. Покотили Україну до прірви. Ірина Маркевич, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.